14:37 за Києвом. Продовжуємо живе етер на четвертому. Це програма «Опорів», в студії, як і раніше, я, Володимир Куріний. І о цій годині говоримо про таке. Перемови із Кремлем. Чекаємо на брифінг заступниці держсекретаря США за підсумками Ради НАТО-Росія. Повернеться рейсом із Варшави. П'ятий президент України Петро Порошенко прибуде до Києва у понеділок. Як розвиватиметься справа проти нього після цього? Через дорогі компослуги виробники попереджають про здорожчання харчів. Чи є у влади антикризовий план? Ну, я нагадаю нашим глядачам, що лінії для голосування в нас відкриті. Від ранку ставимо питання дня перед вами. Дзвоніть, голосуйте, визначайтеся. Нагадуємо вам про необхідність це зробити. Ну і, власне, питаємо, чи готові ви взяти до рук зброю в разі нового нападу Росії на Україну. Пропонуємо три варіанти. Дайте знати, як ви сприймаєте ці загрози, як підходите ви до цієї інформації, і як визначаєтеся для себе особисто. Голосування працює, лінії відкриті. Дзвоніть, це абсолютно просто і безкоштовно. Теми цієї години будемо обговорювати з гостем нашої студії. Нині це політтехнолог Олексій Голобуцький. Олексію, доброго дня, раді вітати на четвертому. Добрий день. Також з нами синхронний перекладач Роман Кульчинський, який допомагатиме нам зрозуміти все, що буде сказано на брифінгу. Романе, раді вітати вас також. Доброго дня. Ну і давайте тоді прев'ю до заходу, який відбувається сьогодні. І, власне кажучи, про сам захід, про ті переговори, які відбуваються, додам на початку інформації. Кремлю дорого обійдеться ще одне вторгнення в Україну. В такому разі США та партнери накладуть серйозні санкції на економіку країни-агресорки, посилять присутність сил НАТО у прифронтових державах та збільшать оборонну допомогу Києву. В цьому запевнив під час розмови з очільником МЗС України Дмитром Кулебою держсекретар США Ентоні Блінкен. Дипломати перемовились перед засіданням Ради Росія-НАТО. Зустріч відбувається сьогодні в Брюсселі у штаб-квартирі Альянсу. Члени НАТО та представники Кремля обговорюють загрозу військового вторгнення Москви та її вимоги до Альянсу. Зауважу, що о 14:45 за Києвом має розпочатися брифінг за підсумками наради. Ми будемо транслювати його наживо. Дочекайтеся. Отже, Олексію, ну давайте почнемо з так глобально. Для росіян це вже другий великий захід переговірний. До того пан Рябков, заступник голови МЗС, зустрічався з візаві зі Сполучених Штатів. Продовжуються раунди з НАТО і завершиться на тижні самітом з ОБСЄ. Як сприймаєте ви таку активність? Це світ приділяє багато уваги Росії на початку року через їхні дії, зокрема і поблизу України. Чи це російська активність і це результат їхніх провокативних дій? Це, в першу чергу, російська активність. Ми пам'ятаємо той ультиматум, який вони виставили в кінці минулого року. Заходу і країнам НАТО, звичайно, треба якимось чином відповісти. Війшли в зону діалогу. І зараз цей діалог продовжується. Ну, західна логіка, в принципі, завжди однакова протягом всієї історії. Краще дипломатія, ніж війна, так би мовити. Наскільки це має сенс, це інше питання, абсолютно, бо зрозуміло, що це більше потрібно росіянам. Більш того, це не потрібно росіянам не з точки зору вирішення якихось проблем, скажімо так, да, які пов'язані з безпекою. А це бажання. Путін хоче одного. Путін хоче спілкуватися з Байденом без всяких посередників, але цей механізм, який він здійснював протягом минулого року, тобто підводив війська до українських кордонів і викликав реакцію, звичайно, Заходу, і Байден йому телефонував, вона ж не може бути вічною. І вони ввійшли в цей переговірний процес абсолютно протилежними позиціями, які важко зрозуміти, на яких ділянках можна погодити ці позиції. Так? Росія вимагає гарантій юридичних не участі України, Грузії в НАТО. Захід каже, що це суверенні держави, і вони самі повинні вирішувати, куди ми йти і що робити. Тобто вони не можуть впливати на це.
Про що вони домовляться і наскільки це буде важливим, в принципі, так? Бо пообіцяти зараз, ну, те, що пропонує НАТО, нерозміщення там ракет певної радіусу дії, ну, це ж розумієте, ну, як юридично це оформити? Це 30 років назад розпалась держава, в якій були конкретні домовленості з Заходом, які здавалися, будучи вічно існувати, але бамс і держави нема. В 89-му році американські аналітики, експерти не вірили взагалі в перспективу знищення Радянського Союзу там протягом 10-річчя. Тому чи задовільниться Росія? Зрозуміло, що це буде просто для Заходу, це буде ні про що обіцянка, так? Ми перші не члени НАТО, і невідомо, чи коли вступимо, а пообіцяти, що коли ми вступимо в НАТО, у нас не будуть розміщуватись ракети якоїсь радіусу, чи не будуть військові бази, ну, можна таке, по принципі, це, наскільки задовільниться Росію, не знаю, наскільки Росія, в принципі, по-серйозному, так би мовити, збирається використовувати те, що на що вона натякає постійно. І тут, і я про це постійно останнім часом кажу, тут виникає, судячи по риториці, яка міняється не тільки в росіян, а й у західних партнерів, так, згадуємо вчорашні такі недипломатичні слова про деякі... Ні, росіян ми звикли вже слухати. Я кажу, вже західні почали політики казати недипломатично. Про Сікорського, кажу, бувшого міністра польського, да, який сказав, про що Росія отримує по, ну, по одному місцю, скажімо так, від Заходу. Це говорить про те, що зараз де тут бажання піднімати ставки і в кінці кінців просто поставити Путіна перед вибором. Проблема в тому, що якщо це ти дивишся десь з Європи чи з Америки, це виглядає як гра, певно, так? Ну, просто Захід каже, добре, ми не можемо погодитись, робіть, що ви знаєте, ми вас про все попередили, які санкції будуть, давайте нападайте на Україну, грубо кажучи. І у Путіна дійсно ситуація стає така достатньо складна, через те, що і відійти важкувато, бо це втрата обличчя, так, всі тоді зрозуміють, що все було блеф, і починати повномасштабну війну, маючи, зрозуміло, що без всяких питань, що вона не буде легкою в усіх варіантах, навіть якщо у нас не було б армії, все одно це в сучасному світі це надзвичайна подія, і звичайно, що економіка Росії, ну, точно не найкращому стані, і ресурсно просто вона не може конкурувати з Заходом, з нічим. Якщо ми відкидаємо, в принципі, апокаліпсис, пов'язаний з ядерною війною, то, в принципі, там вже жодних шансів немає у Росії. Як ви сприймаєте от цю зухвалу риторику, з якої, в принципі, як ви зазначили, для росіян це не є чимось новим. Вони час від часу дозволяють собі подібні висловлювання на кшталт таких, які пан Рябков робив на початку тижня. Але починати такий важливий дипломатичний тиждень з цього. Як технолог, скажіть, це особливості кремлівської тактики? Це намагання, ну не знаю, десь збити з пантелику, залякати чи підняти настільки високо ставки для... що їх неможливо буде виконати і подати в внутрішній аудиторії, що, мовляв, ми повели себе як господарі, Захід от побоявся і не зміг нічим відповісти. Ну, по-перше, якщо б, на відміну від Радянського Союзу, які були механізми впливу на політику Заходу, так чи інакше, це була друга, грубо кажучи, економіка світу, яка альтернативно, абсолютно безперспективно, але розвивалася, так мовити, да, в своїх там межах. Звичайно, що ніяк конкуренція вона з Заходом стратегічно виграти не могла, але, в принципі, вона існувала, да, вона була самодостатня. І санкції, і все інше на неї не діяли жодним чином, тому що вона дійсно самодостатня, так би мовити, відносно. А російська економіка, вона зовсім інша. Росія, в принципі, зовсім інша країна. Вона інтегрована в західний світ набагато більше, ніж інтегрована навіть Україна в західний світ. І звичайно, що механізмів вплинути, ну, грубо кажучи, да, що може зробити Росія, щоб от трохи налякати Захід? Ну, якщо знову ж таки не брати там варіант з ядерною зброєю. Відключити газ і нафту. Прикрити газовий. Ну, і що це? З чим це буде? Це Захід переживав
А в 70-х роках, коли арабські країни намагалися підняти ціну, ну, це ембарго відоме, і взагалі вся проблема 70-х роках, ну, вони вийшли з цієї ситуації. І закінчилося тим, що ціни на нафту через деякий час настільки впали, що це і поховало так ще наш Радянський Союз в тому числі. А, це не є, сировинна держава не може шантажувати 21-му сторіччю високотехнологічні держави світу. А російська економіка вся разом – це біля 2% світової економіки, так? Хоча це найбільша країна світу. І, звичайно, що це не, абсолютно не рівні умови, і виникає бажання у Росії це от дійсно займатися, ну, як дуже часто це порівнюють в самій Росії, це як поведінка гопніка, так? Тобто людина, яка бере на певний, так мовити, ну, зрозуміло, що європейцям незвична така риторика, яку подемонструють, хоча вони вже до цієї риторики звикають, судячи по відповіді, так, і що Росія, Путін десь розуміє, що без виконання якихось дій найближчим часом, ну, реально вони просто так само будуть почнуть йому відповідати, да, що 8 років назад це діяло, вони дивилися як на боже, ну, думають, як божевільний, невідомо, що все ж це ядерна держава, там всяке може бути, то з кожним зараз роком... Зараз відповідають сміливіше. Хоча, от конкретно та відповідь, яку ви згадали, давайте також уточнимо, що це відповідь від польського політика. Польща обіймає, ну, мабуть, провідне місце в новій Європі, яка дуже гостро реагує на російську агресію, на російські... Блінкін, коли казав класичний про... французький і німецький політик навряд чи би собі дозволив такі слова. Блінкін, коли казав про Казахстан, що росіяни можуть війти, а потім довго не можуть виходити, це теж не дуже дипломатично, не звикла така риторика західних політиків. Ну, звичайно, слухайте, проблема в тому, що, звичайно, що Захід не одноманітний. Там різні інтереси. І те, що ми постійно забуваємо, Сполучені Штати, Німеччина, Франція не є конкурентами Росії. Росія конкурує з Казахстаном, з Україною, з сировинними державами, так? А західні держави конкурують між собою. І Німеччина, і взагалі вся ця історія з Північним потіком 2, і взагалі цей газ, вона хоче отримати просто від держави, яка нічого запропонувати не може, просто дешеві енергоресурси в дуже важкий момент переходу на новий етап модернізації взагалі світової економіки, так би мовити, да? Там зелена енергетика і так далі. І цей момент, звичайно, потрібно дуже багато газу, як от альтернативу, це буквально буде тривати за оцінками там років 10 максимум. Потім все це, звичайно, піде в історію. І вони хочуть отримати конкурентні можливості. І тут, звичайно, інтереси не співпадають американців, німців, французів. А Путін, розуміючи, що з європейцем поодинці він може домовитись, так? Корупційними якими шляхами, там, іншими шляхами, так, використовуючи протиріччя між іншими, але йому потрібно домовлятися, звичайно, з Америкою, з Байденом, бо це все ж таки наймогутніша держава світу. І Америка, яка Байден навіть, це навіть не Америка, саме Байден, який взяв на себе таку месіанську ідею боротьби західного світу з цифровою диктатурою Китаю, так, йому він намагається грати в таку гру, в якій би Росія, як мінімум, займала би нейтральну позицію, не була союзником Китаю. Бо з економічної точки зору там просто він все, що зараз робиться, це говориться про те, що цивілізаційно і Росія все ж таки, як би вони там не вважали самі про себе, це європейська держава, так. І з історичної, і з іншої. Вони намагаються саме з європейської точки зору домовитися з Росією, що є інтереси, які, ну, скажімо так, ну, не можна переходити якусь червону лінію, за якою Росія перетвориться просто в світову парію остаточно, так? І стане ще однією великою проблемою. Стане не проблемою. Це буде країна, яка не має жодних вже шансів і тим чином приєднатися до світового цього прогресу, переходу на іншу модель, так мовити, економічну, яка зараз розвивається в світі. Бо є два варіанти. Це західники пропонують, да, це розвиток технології, розвиток цивілізації, розвиток зеленої енергетики, але при цьому залишаючись ліберальною, так мовити, за суттю своєю, так? І є другий варіант, так само розвинута економіка,
так само зелена енергетика і так далі, але це цифрова диктатура, яка є в Китаї. І все ж таки, просто ми, змієте, проблема звучається в тому, що ми проблеми 19 століття, а те, що відбувається з Україною, з Казахстаном, там з іншим, це проблеми 19 століття. Ми переносимо 21 століття і дуже часто не розуміємо, що така реакція європейців, американців. Вони дійсно дуже часто не розуміють природи. Ну, ні, природу вони розуміють. Вони розуміють, як можна жити в таких умовах, ну, грубо кажучи, да, коли тебе одна компанія технологічно, да, коштує стільки, скільки бюджет величезної, практично, да, величезної 140-мільйонної держави, да, і яка намагається робити вигляд, що вона на щось може вплинути в цьому році. Вона може вплинути тільки катастрофічно, мається на увазі, знову ж таки повторюсь, про те, що єдиний варіант, який Росія може вплинути серйозно на світовий, це розпочати світову, третю світову війну. А як ви сприймаєте заяву, про яку заговорили від учора, про ініціативу американських конгресменів, республіканців, надати Україні статус країни НАТО плюс? І це, на їхню думку, дозволило би розширити і збільшити фінансування. Яка ваша думка про цю ініціативу? Як вам видається, як відреагує синя частина американського парламенту від демократів? І, ну, розуміємо, Білий Дім також. Поки Байден не розчарувався повністю в своїй концепції, яку він будує, в спілкуванні, в тому числі, з Росією, звичайно, що це не буде підтримано демократами. Потрібно, щоб Росія зробили такі кроки, які б остаточно переконали Байдена, що з Росією подальший діалог просто неможливий, немає сенсу. Так? Поки що він бачив сенс в цьому діалозі, і він буде його проводити. Багато чого залежить дійсно від дій самої Росії, як вона зреагує там на сьогоднішні перемовини, так? Потім, щоб ОБСЄ будуть переговорити. Але це все зрозуміло, що вони всі, спеціально американці останніми днями постійно повторюють, що зустрічі чи зв'язку Байдена з Путіним не планується найближчим часом. Да? Бо вони чудово розуміють, що все це відбувається тільки заради одного. Путін хоче спілкуватися з Байденом, йому це цікаво. Він відчуває, що саме це єдина можливість його якимось чином все ж таки переконати, як він вважає, да, там, світового гегемона в тій концепції, яку Путіна. Все достатньо, він просто. Він хоче зіграти на раціональних міркуваннях західних держав. А як би ви приблизно охарактеризували карту Альянсу по відношенню до українських перспектив? Кого би ви назвали серед наших НАТО-скептиків? Кого би ви назвали серед наших адвокатів у складі НАТО? Ні, ну, звичайно, що Західна Європа в основному це НАТО-скептики, бо вони, ну, багато причин, з яких це відбувається. Східна Європа – це Польща, звичайно, Балтійські країни, ну і Великобританія, звичайно, це країни, які історично, в залежності від різних, так би мовити, варіантів, Туреччина ще до того ж, да, НАТО. Ці країни, які хочуть, щоб Україна, як одна з найбільших європейських країн, була включена в систему європейської безпеки саме на протистоянні, в тому числі, з Росією, так? Бо, розумієте, ну це культурний певний рівень, це рівень історії, це зовсім інші відносини. Німцям і французам це достатньо далеко, італійцям тим більше, іспанцям. А вони, знову ж таки, ну, важко. Я багато спілкуюсь там з західними експертами і просто людьми, які цікавляться цією темою. Їм важко зрозуміти, як ти постійно, кожен день говориш про Північний потік-2, про те, як продати найбільше, тому ти, енергоресурсів цим країнам, так? І одночасно там можеш думати про якусь війну і взагалі там, про інше. Вони думають, що це просто такий частина, елемент торгу, який веде Росія. Вони чудово розуміють, що Росія слабка економічна держава, яка дуже залежить від сировини своєї власної, так? І просто
зважаючи на її розміри населення і розміри самої країни, намагається завоювати, можливо, не зовсім правильне, але своє, ну, мається у нас не відповідаючи за економіку, але своє місце. І вони готові їй, так мовити, принаймні, ритуально це місце пропонувати. Да? Да, будь ласка, ви там вважаєте себе великою країною, нема питань. Так, головне, аби не в розмін з інтересами України. Це інше питання, наскільки Україна, чесно, я коли казав про національні інтереси Заходу, які, до яких апелює Путін, то вони дуже прості. Він каже, ну нащо вам цей постійний головна біль в вигляді пострадянського простору, в чергу Україну, нащо вам, да? 40 мільйона країн, які безлад, які корупція, бідність і так далі. Так? Ще невідомо, що там, який президент прийде, чи не прийде. Залиште, віддайте в нашу сторону. Так, ну, ми ж так існували чудово собі. От і все, він же більше не просить. Вони там щось натякнули про 97 рік, але це все виключно для підняття, так мовити, нібито ставок. А насправді мова йде виключно навіть не про Грузію, Молдову. Мова йде, звичайно, про Україну. Без України сенс існування Росії як імперського проєкту, він втрачає будь-який сенс. На цьому поставимо три крапки. А я нагадаю про те, що ми знаходимось в очікуванні брифінгу за підсумками в Ради Росія-НАТО. Брифінг наразі затягується, що він не початий. Тож ми проговоримо ще кілька тем, які цікавлять Київ з точки зору нашої безпеки. І наразі поговоримо от про що. Україна готова протистояти вторгненню війська Москви, запевнив в інтерв'ю Sky News головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Давайте почуємо пряму мову. Якщо відбудеться повномасштабне вторгнення в Україну, ви певні, що ваші сили зможуть стримати і відкинути ворога? Ми його відбиваємо з 14-го року. Ну, звісно. Зазначу, у Міноборони Російської Федерації повідомили, що знову стягують війська до кордону з Україною для проведення чергових навчань. Цього разу на полігонах за 100 кілометрів від українського кордону зберуть близько 3 тисяч військових та 300 одиниць військової техніки, зокрема танки Т-72 та бронемашини БМП-2. Зазначу, вишкіл організували паралельно з перемовинами зі Сполученими Штатами Америки та Північно-Атлантичним альянсом щодо так званих гарантій безпеки. Додам, що у Вашингтоні вже відреагували на таку ініціативу Кремля. Там чекають від Москви пояснень, оскільки дії Федерації порушують атмосферу деескалації, необхідну для діалогу. Спікер Держдепартаменту Нед Прайс зазначив, що Білий Дім наполягає, щоб військо повернулось до казарм. Це допомогло би знизити напругу навколо перемовного процесу. Про те, що відбувається довкола кордонів, запитаємо і долучимо по цій темі. Та в цілому по сьогоднішніх переговорах поговоримо з Антоном Найчуком. Це директор фонду громадської дипломатії. Пане Антоне, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня, шановні колеги, також радий вітати вас. Абсолютно навзаєм. Антоне, як сприймаєте ви таку подвійну гру росіян? З одного боку, в них важливий тиждень з огляду на переговори з американською адміністрацією, сьогодні з НАТО, після того з ОБСЄ, і разом з тим вони продовжують нарощувати присутність військових на кордоні з Україною. Як ви сприймаєте цю логіку і цю тактику? Як на мене, це типова гра Російської Федерації з підвищення ставок. Вони хочуть демонструвати і залякування, і демонструвати те, що можуть розпочати ескалацію конфлікту, якщо їхні вимоги не будуть враховані, або як мінімум не дійдуть до вигідного для російської сторони компромісу. Більше того, треба також враховувати і весь перелік тих цілей, які Росія ставить в рамках цих переговорів. Це не тільки стратегічна безпека. Паралельно дуже важливо те, що закінчується процедура виведення Північного потоку з пінсаційного тиску у Сполучених Штатах Америки, адже проводиться голосування по законопроекту Теда Круза, республіканця, який хотів все ж таки створити можливість для накладення санкцій. Паралельно треба ж дивитися, що розгортається і нормандський переговорний трек. Адже після того, як 6 січня радники зовнішньополітичних питань лідерів Франції і Німеччини приїхали до пана Козака на зустріч, на цьому тижні вони вже зі своїми пропозиціями приїхали і до пана Єрмака. Тому в зазначеному контексті також може бути просування. Тому на фоні всіх цих цілей Росії необхідно, скажімо так, брязкати зброєю і демонструвати свої м'язи для того, щоб ще більше спонукати і залякувати європейську і американську сторону до компромісів.
Антоне, які ваші очікування від засідання Ради НАТО Росія? Так, здається, сторони знаходяться на діаметрально протилежних принципах бачення безпекового устрою світу. Яке би закінчення цього форуму ви вважали би прийнятним для України? Чи є впевненість в української експертної спільноти про те, що керівництво Альянсу і країни-членкині зможуть відстояти ті позиції, які задовольняють Україну? Ну, як на мене, юридичних гарантій з приводу блокування євроатлантичних перспектив України ніхто давати не буде. І в зазначеному контексті не вдасться переконати ні США, ні НАТО, російській стороні не вдасться схилити їх до такого саме рішення. Тому в цьому контексті, я думаю, для української сторони можна знайти позитив. Що стосується якихось потенційних компромісних рішень, звичайно, можливо, якісь погодження на рахунок того, що скорочення проведення навчань чи обмеження їх територіально цих навчань, можливо, як і з Америкою, так і з НАТО, буде досягнуто компроміс з приводу ракет малої і середньої дальності, адже і пан Блінкен зазначав про те, що з американської сторони є готовність до відновлення переговорів щодо цього договору, з якого ще Америка вийшла на час президентства Трампа. Що стосується всіх інших принципових, як Росія відзначала, принципових для них позицій, я думаю, що НАТО погоджуватись не буде, і в першу чергу щодо розширення на схід юридичних гарантій ніхто не буде давати. Інше питання, що, на жаль, ми не бачимо і чітких орієнтирів, коли така інтеграція можлива. Тому тут, скажімо так, для нас палка в двох кінцях. Антоне, дякуємо за включення, дякуємо за коментар. Антон Найчук, директор фонду громадської дипломатії, вмикався наживо в наш етер. Олексій, продовжуючи розмову в ключі навчань, які Москва починає паралельно. Як вам видається, наскільки це сплановано і продумано умисне? Ну, у них же відповідь постійно одна, вони на своїй території можуть робити все, що завгодно. Так що я не думаю, що якщо Росія запланує військовий напад на Україну, так чи інакше, то це, ну, скажімо так, перше, це не буде непомітним для західного світу. В сучасному світі просто неможливо, да, з супутникової системи приховати щось. Тому я думаю, що це виключно психологічно. Це тисне, повинна тиснути на наших західних партнерів, про взагалі ж можливість, так мовити, Росії робити це. А по-друге, на Україну в тому числі. Ну, звичайно, що це за ідеєю повинно було би впливати на українську владу. Просто, ну, у нас зараз при владі унікальна, скажімо так, як це сказати, унікальна влада з точки зору того, що так іноді дивишся, читаєш американські, британські газети і дивишся, що у нас обговорюється, чим займається, наприклад, наш президент. Таке враження, що, ну, що це різні реальності, в принципі. Тобто одна реальність – це якась… Ми живемо собі, як жили, і все в порядку. А інша ситуація – це те, що відбувається от в західних країнах, мається на увазі щодо України. Да? Вони постійно кажуть про небезпеку, малюють мапи, там, де на нас нападуть, щось обговорюють. А в нас, я не кажу, що це погано чи добре, я просто констатую факт. Я просто не розумію, це просто рівень некомпетентності настільки високий в нашої влади, чи вони чомусь кимось переконані, можливо, самою Росією переконані через якісь джерела. Про те, що цього нападу не буде. Ну, давайте тоді перейдемо до української внутрішньої політики. Після коротенької паузи поговоримо про таке. Рейсом із Варшави в Україну повернеться п'ятий президент Петро Порошенко. До Києва він прибуде у понеділок. Як надалі розвиватиметься кримінальна справа про його ймовірну державну зраду? Через дорогі комунальні послуги виробники попереджають про здорожчання харчів, а уряд склав перелік продуктів, ціни на які держава регулюватиме. Правоохоронці мають достатньо підстав для звинувачення Петра Порошенка. Таку думку в етері 4-го висловив народний депутат від фракції «Слуги народу» Федір Веніславський. Він вважає, що у справі немає політичної складової, певен, такі наративи просуває суто команда п'ятого президента. Почуємо.
Представники захисту пана Порошенка, вони фактично намагаються перевести чисте кримінальне провадження в політичну площину, і будь-які законні і правомірні дії органів досудового розслідування, чи то будь обрання повідомлення про підозру у вчиненні злочину пана Порошенка, чи в рамках досудового розслідування накладання арешту на певні активи, які належать підозрюваному в кримінальному провадженні, вони переводять все в політичну площину, говорять, що це виключно політичне переслідування, і на цьому вони будують свою лінію захисту. Тим часом адвокат Петра Порошенка Ігор Голованя розповів, що вже є ухвала суду про затримання екс-президента для доставлення у суд. Почуємо. Всім відомо, що Петро Порошенко прибуває в Україну 17-го, 9-й ранку. І ми знаємо цю інформацію, чомусь приховує Офіс Генерального прокурора, чомусь приховує Печерський суд, що існують така собі ухвала про затримання Петра Порошенка з метою його доставки до суду, і існує клопотання Офісу Генерального прокурора про застосування до Петра Порошенка запобіжного заходу. Нагадаю, поки п'ятий президент України знаходиться за кордоном, арештували усе його майно, ухвалив таке рішення Печерський районний суд Києва. Йдеться про квартири Порошенка у Вінниці та столиці, садибу в Козині, земельні ділянки та акції у низці приватних компаній. Представники звинувачення обґрунтовують арешт намірами в майбутньому конфіскувати майно. До речі, користуватися усім Порошенко може продовжувати, але продавати – ні. Натомість адвокати екс-президента вже заявили, що без апеляції не обійдеться, і звинуватили Офіс президента Зеленського у переслідуванні. Нагадаю, Петра Порошенка підозрюють у державній зраді через постачання вугілля з окупованих територій Донецької та Луганської областей. Слідчі вважають, що після 2014 року фігуранти справи поставили енергетичну сферу України у пряму залежність від Росії. Цією темою давайте продовжимо. Олексію, як сприймаєте ви те, як розслідується це провадження, і те, яку логічну захисну лінію обрали адвокати Порошенка? Відбивати звинувачення тезами про політичне переслідування? Ну, це логічно абсолютно. Слухайте, ну, Порошенка ж не просто бувший президент, він голова фракції політичної в парламенті, він... Неформально. Да, неформально. Ну, всі розуміють, що він головний там. Ну, він за рейтингами другий, як мінімум, політик в Україні. Логічно. Слухайте, будь-які економічно. Так само, як Медведчук. Хтось вважає це, може, економічним, так мовити, переслідуванням, так? А для когось це політичне переслідування, тому що, ну, він представляє політичну партію, теж достатньо популярну в Україні. Тому Дивлячись, тут я не кажу зараз про склад злочину, все це я так розумію, що це буде шоу на найближчі місяці. Ви про імовірну логіку. Да, я на логіку влади. Тому що, знову ж таки, і в самому кримінальному провадженні прокурори говорять про пов'язаність, згадують про ті плівки, які презентували Венедіктова і Баканова. Це зважаючи на те, що у Порошенка достатньо фінансів, щоб наймати найкращих адвокатів світу, я думаю, що це буде довга історія. Історія без кінця, з точки зору того, що я не повірю, якщо це не буде як безпреділу з Юлією Тимошенко і з Луценка Януковича, так, якщо це буде судовий процес, то і Медведчук, і Порошенко не будуть, як і більшість рішень, прийнятих РНБО, і багато інших рішень, вони так чи інакше будуть розвалювати, вже розвалюються, просто ми це не піарівське. Складова там дуже мінімальна, да, там про контрабандистів, які, більша частина яких назад повернулися на роботу, так би мовити, так, і, ну, мається в увазі, таможенників, митників, яких там звільняли в минулому році. Все красиво виглядало, що ми побороли контрабанду і все таке інше. Тому, я думаю, так само буде і з цим. Єдине, що це, звичайно, це міняє політичну мапу українську, мається на увазі, що вона з такою логічною, коли всі очікують, що проблеми з зимою, з опаленням, з газом, з Росією. Тут накладається ще й політична певна криза. У команди Зеленського, Офісу Президента, як ти розумієш, є цілий план по знешкодженню супротивників Зеленського на президентських виборах. Я так розумію, що ідея проведення позачергових виборів президента, вона не відкинута до кінця. Тому що, ну,
От сьогодні я ще розумію, як виграти в Зеленському вибори. Через 2.5 роки я просто не уявляю при будь-якому сценарію, тільки по сценарію там, не знаю, якоїсь африканської чи середньоазійської країни, так? Тобто по безпреділу виграти вибори. Тому він ліквідовує, тобто намагається Порошенка як конкурента на виборах, хоча і тут теж є концепції різні абсолютно, так? Нікуди не закінчилась історія з мером Києва. Тільки починається парламент, у Тищенка стоїть конкретна задача збирати голоси, він цим займається, він збирає голоси за відставку, за проголосування за закон про столицю, яка, ну, як вважають в офісі президента, погіршить стартові можливості Кличка на президентських, майбутніх президентських виборах. Зараз продовжимо говорити про переслідування Петра Порошенка, про кримінальну справу, в якій він є підозрюваним. Я нагадаю, власне, про події 2014 року, 2014-2015 року йдеться у преамбулі цієї справи. І долучимо до нашої розмови по цій темі Кирила Сазонова, політичного оглядача. Кирило, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня, раді вас чути. Ми обговорюємо кримінальну справу проти Петра Порошенка і повідомлення про те, що 17 січня о 9 ранку рейсом з Варшави він повернеться в Україну. Його адвокати стверджують, що мають на руках рішення суду, хоча офіційно поки ця інформація не підтверджена, про те, що мають рішення суду про примусовий привід Петра Порошенка на засідання. Як вам видається, якщо ця інформація підтвердиться, і Порошенка в аеропорту будуть зустрічати судові виконавці, по якому сценарію все може піти далі? Ну, в первую очередь я бы уточнил, что, насколько мне известно, никакого уголовного дела в отношении Петра Порошенко не существует. Есть уголовное дело по финансированию терроризма, переводу денег на оккупированные территории наличных группой лиц, в которую входят Виктор Медведчук, народный депутат Петр Порошенко, экс-министр и целый ряд людей рангом пониже. В рамках этого уголовного дела действительно Медведчук уже сидит под домашним арестом, его продлили опять на 2 месяца. Порошенко пока не допрашивали, по-моему, но не смогли во всяком случае вручить ни подозрение, ни повестку, хотя в ГБР считают иначе. Но я не думаю, ему могут вручить какую-то бумагу в аэропорту. Но брать его там под стражу и куда-то везти, это провоцировать громадный скандал. Это настолько не кстати сейчас и не нужно никому, что власть этого сценария, мне кажется, будет избегать любыми способами. Но это политически сейчас будет совершенно не кстати. А как вы расцените... У нас российские войска на границе, да, мы постоянно дискуссии с западными партнерами, и сейчас иметь какие-то внутренние конфликты, которые получат резонанс в мире. Це зрозуміло. А Кирило, а як ви оцінюєте слова адвокатів Петра Порошенка, які, ну, певно, не без погодження з клієнтом, продовжують логічну лінію захисту про те, що діяльність слідчих є наслідком політичної волі керівництва держави перешкоджати Порошенку, здійснювати на нього політичний тиск? Як вам видається, чи є підстави під такими заявами? І, на вашу думку, чи спрацює ця логічна лінія для їхнього заходу, захисту? Ця лінія логічна озвучується, звісно, і російськими адвокатами, і українськими. Когда дело касается политиков, действующего или бывшего чиновника, всегда ему поднимают шум как политика. Но это не линия защиты в суде, это не линия защиты на следствии. Это линия эмоций, линия пиара, линия защиты в СМИ, линия защиты образа. А в суду и следствию нужны другие совсем аргументы юридические. Я думаю, что адвокаты прекрасно это понимают, и это заявление больше для нас делается. А для правоохранителей совсем другие заявления, вполне серьезные, юридически обоснованные. Говорячи про внутрішню українську політичну боротьбу, як вам видається, те, що Порошенко буде перебувати в новому політичному сезоні, ну, по суті, в статусі опозиціонера, якого слідчі органи переслідують, він
додасть йому політичних балів? Бо це мобілізує електорат, це, можливо, десь сіє сумніви у прихильниках його опонентів, у прихильниках влади стосовно мотивів цього переслідування. Чи це зіграє навпаки? Як це, до прикладу, відбувається з лідерами опозиційної платформи «За життя», і, зокрема, Віктором Медведчуком, який після того, як проти нього ухвалили запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, ну, практично зник з політичного поля, зник з медійного поля, і, ну, і рейтинг його всерйоз, ну, аналітики вже не розглядають. Дело в том, что на самом деле в медийном поле Медведчук присутствовал во многом благодаря наличию собственных телеканалов, которые сейчас по понятным причинам не транслируются в эфир, потому что на все имущество введены санкции. Но рейтинг у Медведчука всегда был крайне незначительный. Фронтменом выступал Бойко, и Бойко же и остается одним из ведущих представителей оппозиции в Украине. В случае, если чем сильнее на Порошенко будут давить правоохранители, тем лучше для его имиджа, потому что на этом оппозиционном фланге серьезная конкуренция. Ну, кроме того, что Порошенко действительно конкурирует с Бойко, он конкурирует с Тимошенко, появляются проекты Разумкова, Арсен Аваков хранит многозначительное молчание, но тоже будет играть в эти игры, возвращается Гройсман. То есть на этом фланге достаточно широкий спектр разных политиков, у каждого есть свои сторонники, и Порошенко очень важно заявить, что он первый в этой когорте, что он самый главный, самый лучший, и лучшим доказательством тому является то, что власть его не любит и боится. Это убедительно. Поэтому, если на Порошенко будут давить, они будут всячески эту тему качать, и это позволит ему усилить свои позиции политические, в отличие от Медведчука, у которого там конкурентов немного. Дякуємо, Кирило, за включення, дякуємо за коментар. Кирило Сазонов, політичний оглядач, до нас долучався. Олексій, в продовження цієї теми і, можливо, десь поєднуючи попередні блоки, в яких ми говорили про міжнародний порядок денний. Як ви сприймаєте те, що прихильники п'ятого президента і він сам називали дипломатичним турне, яке він поїхав, хоча спікери від влади говорили про те, що він тікав від слідства, і там наводили те відео, в якому так все це відбувалося досить емоційно. Як ви сприймаєте результати? Чи можна говорити про те, що Порошенко намагався і досяг мети консолідувати навколо себе, ну, частину європейського політикуму, принаймні, і виграв цей час, перебуваючи за кордоном, для зустрічі, для переговорів, для очікування їхньої підтримки? Ну, ми ж бачили, які заяви були зроблені певними гравцями, бувшими, нинішніми навіть, так, європейськими, американськими. І, ну, звичайно, що можна по-різному відноситись до Порошенка, але, принаймні, ця частина міжнародна в нього завжди була сильна сторона. Він все ж таки професійно цим, так мовити, навчався в відповідному вузі і займався цим. І це була його, так мовити, сильна сторона і під час президентства. І він взагалі позиціонує себе саме як в контраст з Зеленським, так, що от він цікавиться і займається міжнародними справами, бо вважає, що Україна без міжнародної підтримки не може витримати, що, в принципі, теж логічно. У Зеленського трохи інша риторика. Він постійно вимагає щось, так, він постійно ставить якісь такі умови, коли ми вступимо, що ти, і так далі, і так далі. Причому, що коли там західні питають, а що ти не виконуєш те, що обіцяв, він починає, ну, грубо кажучи, починається цей пінг-понг словесний, і незрозуміло взагалі. У нас дивна ситуація, іноді таке враження складається, особливо сьогодні, коли дивишся новини, що у нас міністр іноземних справ і президент – це не ті люди, яких ми знаємо, це Єрмак просто, да, який веде в нас практично міжнародну всю діяльність нашої країни. І якщо ми думаємо, що це дуже подобається нашим західним партнерам, то ми глибоко помиляємось. Неконституційний чиновник, грубо кажучи, да, який не має жодних повноважень, але який веде міжнародні переговори – це ознака того, що ми не партнер, ну, скажімо так, не надійний партнер, так дуже м'яко скажемо. І те, що відбувається останнім часом, це підтверджує просто. Ну, ми, нам повідомляють, ну, що вчора за події було, я так і не зрозумів, наприклад. От я скільки слідкую з українською політикою, розумію, приїхали два експерти, якісь дрібнота в міжнародному плані, да? Яка зустрічалася з такою ж дрібнотою з Росії. Приїхали, ну добре, Єрмак з ними зустрівся. Нащо там з'явився президент?
От що він хотів? От що хотів, так би мовити? Нащо це все? Нащо це неправильний, ну, нащо понижувати, ну, звичайно, нащо понижувати рівень нашого президента? Це говорить про те, що ніхто не хоче спілкуватися з нами. Нам повідомляють просто. Нам при просто... цьому телефонні дзвінки йдуть, і Блінкен завжди на зв'язку. Да, після того, як вони про все поговорять, вони все домовляться між собою, з Росією, вони проговорять, потім нам повідомляють. Ні, ну ми ж все ж таки, ну, слава Богу, ми не зовсім третій світ же такий вже. Остаточно, що нам просто, ми в газетах читаємо, що нас поділили, віддали і так далі. Ні, нам повідомляють. Дипломатична робота і взагалі робота з міжнародними партнерами – це дуже складна, муторна, нецікава дуже часто робота, яку треба проводити. І це, я кажу, на чому позиціонує себе Порошенко, да? Що він от їздить. Ні, багатьом, здається, я впевнений, що дуже багатьом виборцям Зеленського здається, що це абсолютно дурна робота. Ну просто, ну що це таке, їздити там, розпілкуватися. Але це і є, це формування, так би мовити, країн, не 2-3 на планеті, так? Їх сотні, під 200 країн, так? Їх дуже багато. І Україна не єдина країна, в якій є проблеми, так? І ми розуміємо, побачив на прикладі Казахстану, як можна за 2-3 дні повністю викинути практично себе з інформаційних шпальт, так би мовити, основних, да? Просто зараз всіх цікавить Казахстан, тобто тиждень цікавий Казахстан. І наступний раз, боюсь, Україною зацікавляться тільки в випадку того, якщо Путін, не дай Боже, зробить якусь агресивну дію щодо нас. Так? При цьому зараз, та повертаючись до розмови про кримінальну справу, при цьому зараз опонента Порошенка йому закидають те, що в цьому турне він реалізовує свій особистий приватний інтерес, зібрати, ну, якомога більшу підтримку західних політиків. Говорять про те, що це не вдалося зробити в тих масштабах і з тими іменами, з якими би хотілося, і от що, мовляв, повертається він без особливих успіхів в цьому. Як вам здається, як далі протікатиме цей процес? Чи буде ця справа визначальною, можливо, для української політики на весь рік? Наскільки вона буде довготривалою? Чи, можливо, на вашу думку, влади є плани якогось бліцкриг удару, аби швидко провести все це? Швидко провести що? Це з Медведчуком, скільки вже, практично вже більше навіть, 7 чи 8 місяців триває ця ситуація. Ця історія теж буде в будь-якому разі, навіть якщо найгіршому для Порошенка варіанті, все одно це дуже довга справа. Потім ще треба до суда дійти, так мовити, довести це все. До розгляду по суті. Власне. Ну так, звичайно. І я боюсь, що це, ну, точно буде там... Я просто приклад хочу. Да? У нас взагалі такі справи, взагалі вони в принципі завжди розвалюються. Що довести це тільки як не по безпреділу, ну щоб там не дуже довго показати. Да? Ну, у справі Віктора Януковича це вдалося. Суду був відкритим достатньо, публічним. Давайте так. Янукович вже не був актором взагалі політичним в Україні. Це людина, яка живе в іншій країні, яка ворог, зрадник, там апріорі склалося все. І думка суспільства і так далі. Слухайте, коли Печерський суд, чи який суд буде там судити Порошенка, під ним буде стояти там 10-20 тисяч прихильників Порошенка, і це як мінімум, так, ресурсні можливості у нього достатньо великі, то це, коли з телебачення буде про це сповідати, коли багато чого іншого буде відбуватися, так, Я політтехнолог, я виходжу тільки з точки зору того, яка користь від владі від цього, так? Якщо вони хочуть реально посадити Порошенка, ну тоді треба, мабуть, шукати щось більш надійливе, так? Якщо вони хочуть зменшити його діяльність, можливо, так, що він думав тільки про судові справи, а не займався критикою Зеленського. Але знову ж таки, тут можна війти в іншу сторону, так, що вони піднімати будуть йому рейтинг такими діями. Зважаючи на історію 2-2,5 роки діяльності нашої влади, я розумію, що стратегії нема. Щоб я вірив, що є стратегія, я просто думав би, чекав би, шукав би, яка саме стратегія задіяна в цій справі. Я думаю, що стратегії жодної нема. Є, як завжди, хайп, дія і намагання потім шукати позитиви, негативи, як з нього виходити. От вони закінчили рік на позитивній ноті, бо іншого нам похвалитися нічим в принципі державі, просто нема чим. Ну, хіба що, можливо, дорогами, там, але це тільки для тих, хто це вірить взагалі, кому це цікаво. Так? А так нічим. Коронавірус програно, це програно, економіка, м'яко кажучи, не розвивається, з Росії нічого не вирішено, миру немає, а тут бам, на Порошенка наїхали нарешті. Да? І другий етап – це коли от
платіжки, все це приходить, і тут бамс, грубо кажучи, суд приймає рішення там закрити на домашній арешт, дати Порошенка, вони другий хайп сприймають, так? Економікою зараз і продовжимо. Власне, і планували у цій годині поговорити про економічні рішення, економічні проблеми, які зараз стоять перед владою. Я от про що? Кабінет міністрів розширив перелік продуктів харчування, ціни на які контролюватиме і регулюватиме влада. До хліба додалися гречка, цукор, борошно, макарони, молоко, олія, яйця, птиця та масло. Тож тепер на ці харчі продавець не має права ставити націнку у більш ніж 10%. Окрім цього, уряд хоче, щоб в Україні щоденно моніторили вартість деяких товарів. Доручили це робити Державній службі статистики. У списку 30 позицій. Серед них усі харчі, ціни на які тепер регулюватиме держава. Також є яловичина та свинина, сметана та овочі. Окрім вартості наїдків, аналізуватимуть жарознижувальні препарати та антибіотики. Також спостерігатимуть за цінами на бензин, дизель та автомобільний газ. Нагадаю, за прогнозами радника президента Володимира Зеленського з економічних питань Олега Устенка, цьогоріч вартість харчів може збільшитись на 10-20%. Якщо таке станеться, влада готуватиме антикризові заходи. Тож, незабаром в Україні можуть, за словами Устенка, з'явитися так звані продуктові картки для незахищених верств населення. Цією темою пропоную продовжити. Олексію, як сприймаєте ці виклики ви, наскільки ці проблеми по силах погасити тут і зараз команді Шмигаля, от спробували ввести державне регулювання. Чи є у вас відчуття, принаймні, сперед історії цього питання, чи це спрацює? Ну, в короткотерміновому, може, спрацює, але в довготерміновому, звичайно, що не ринкові методи в ринковій економіці, вони завжди призводять до чого? До того, що чи буде падати якість, і це так воно і є. Або товар зникне, в принципі. Але просто зникне товар, так, от і все. Нічого хорошого від цього не очікує. Є інші способи вирішення цієї проблеми. Так, можна дотації державні робити, можна навіть ця обсміяна всіма ідея про картки, так мовити, да? Якщо її модифікувати, там зробити як велфе-частина в Америці, да? Тобто для зовсім бідних людей, щоб... Але така субсидія на продукти харчування. Так, так, але це за рахунок держави. Чи потягнемо ми це, не знаю, але це варіант. Але це все в ринкових умовах. А знижувати ціни на ну, це ми вже проходили. Розумієте, давайте так, це ми знаємо через 2-3 місяці, наскільки це вдало, так? То тільки нащо нам дивитися на те, що буде в майбутньому, що можна подивитися, що в минулому було. В минулому у нас 2 роки та ж сама проблема, як у всьому світі, так? Коронавірус. Як вирішила українська влада? Ніяк. Найгірші показники по всьому. По всьому. Від вакцинації до всього іншого, так? І що? Ну, от нам обіцяли. Нам обіцяли до кінця цього року. Степанов в квітні місяці 21-го року обіцяв, що коронавірус буде подоланий до кінця 21-го року, так, повністю. Потім прийшов інший міністр, сказав, обіцяв, до речі, 70%, не виконав він, ну не виконав, у нас половини немає. При цьому ривок, давайте визнаємо, відбувся достатньо. Добре, розумієте, що в цій темі, ну це все одно, знаєте, як от, давайте по цінам, да, що знизять ціни на цукор, він стане 10 гривень, там, чи, я не знаю, чесно, я брехати не буду, відповідно, наш політик, я не купую. Зображувати себе цього, ні, просто особисто не купую. І не цікавлюсь цінами так особливо. Але якщо знизять цукор, буде коштувати 1 гривню, але його не буде ніде можливо купити. Розумієте? Це така ж сама аналогія з коронавірусом. Ну і що, щоб вдвічі більше стало? Від того не міняється. Ми не отримали до кінця року імунітет на тому рівні, який, в принципі, потрібен для того, щоб ця хвиля там зникла. Щоб не було наступного, так? От і все. Тут 41%, 42%, 43% немає жодного значення. Все, що менше, там 70-80%, це немає. Тобто у нас все одно, оцей омікрон, який зараз триває, він нас накриє по повній програмі. Сподіваюся, що це буде остання хвиля взагалі на планеті, да? І все це перетвориться в грип практично, так? Але цю задачу вони не виконали. Чому ми взяли, що вони виконують цю задачу? А з іншого боку, в них є
так здається, достатньо позитивний досвід спроби регулювати ринок автомобільного палива. Пам'ятаєте, як встановили обмеження на преміальні види пального? І попри заяви про неринковість методів, попри заяви європейських аналітиків в Україні, що так робити не можна, європейські бізнес-асоціації, трейдери продовжили реалізовувати пальне, зменшили. І так здається, що владна команда показала, що вона бачить їхні суперпрофіти і змушує цими профітами та їх трохи посунутися. Звичайно, слухайте, розумієте, по-перше, ну, там таку кількість товарів назвали, все ж таки порівнювати це з бензином, це важкувато, то там 3-4 види, так мовити, цього бензину. Тут про цілу низку товарів, да, в якій є ще, грубо кажучи, є безліч варіантів цих товарів. Я не буду проказати про те, що якість знизили, що ми що читали там про БРСМ і про все інше, що там відбувається з якістю, звідки вони беруться все. Бізнес вирішує, звичайно, задачі навіть по таких умовах. Проблема в тому, що дійсно є абсолютно ринкові одночасно і регуляторні методи вирішення цих проблем. Це просто позбутися монополізації нашого ринку, будь-якого при тому, так? Це нормальні дії, які можуть у нас. Ну чому дійсно я приїжджаю за кордон? Я не буду так казати про зовсім західні країни. Цей набридлий вже приклад Польщі, так? Що там дешевше все. Ну, дешевше їжа, дешевше все. Да? Чому? Тому що там нема складової корупційної, нема монопольної складової, да? Коли змова цих продавців, виробників і так далі тримають ціну. Так здається, у нас на ринку продуктів харчування також монопольного становища немає жодного. Так, є, звичайно, монопольне становище. Ну, як ціни пояснюються тим, що вони більше, ніж чи прямо на рівні загально країни, які живуть? Трендами, наскільки я розумію. Інфляція в цьому році дійсно розкачалася у всьому світі. У нас дуже висока складова корупційна усіх цих, так, бо для того, щоб зайти на ринок, потрібно виплачувати серйозні, так би мовити, гроші державному апарату в нашій країні. І це, звичайно, так чи інакше вкладається в ціну товару. Це один момент. Інший момент, що просто у всьому світі працюють антимонопольні механізми. У нас вони не працюють загалом, просто не працюють, які можна вирішувати. Якщо бачать якусь змову, то, звичайно, накладається штраф, який просто робить оцей от прибуток абсолютно недоцільним, так би мовити. Так? Тут є механізми, і цим треба займатися. Треба робити економіку більш вільною, більш конкурентною, більш прозорою. І роль держави, щоб вона була меншою. Бо якщо оця... Не хочеться бути провидцем, так би мовити, але я боюся, що, чесно кажучи, я, прикладу, я вивчав там російський, при тому, що набагато більш, тобто багатша країна, ніж Україна, і там ресурсів більше, які може покрити, да? Вони так само там в минулому році поставили цю маржу, не більше 10% на цукор, там і теж на такі товари. Приклад, я не кажу вже про приклад Венесуели, там інших, да? Прикладів позитивних, що це все отак от вирішить, народ стає жити краще і так далі, я не пам'ятаю. Олексію, зараз будемо перериватись, бо в Брюсселі завершилось засідання Ради НАТО-Росія, і зі штаб-квартири Альянсу про підсумки перемовин розповідає генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Давайте будемо слухати.